Наше майбутнє зумовлює повага до минулого. Людей, які вплинули на життя Запорізького краю, стали його гордістю, прикладом для наслідування. Тих, хто любив Запоріжжя і жив для його процвітання, варто пам'ятати. Олександр Пеклушенко, голова Запорізької облдержадміністрації. Велике підприємство «Мотор Січ» повсякчас цінувало та вшановлювало таких людей, що з успіхом керували усіма його підрозділами. Варто пам'ятати тих, хто вже пішли з цього життя та залишили після себе багато добрих справ та спогади в серцях людей. Один із таких працівників був Юрій Буря. Гаслом його навсякчас було «Працювати по-моторівськи – це працювати для людей». Закінчивши навчання у Запорізькому машинобудівному інституті за фахом авіадвигуни, він по розподілу почав працювати у філії машинобудівного заводу у Сніжному. А вже через 2 роки повернувся у Запоріжжя та почав працювати технологом у 29-му цеху. Та за 15 років пройшов шлях від простого інженеру до заступника голови цеху. З 1993 року його життя нерозривно було пов'язано з цехом за номером 41. А у 2002 року Юрій Буря очолив цей цех. Ще за життя працівниками телерадіокомпанії у нього взяли інтерв'ю. Я на заводі живу 12 часов в сутки. Я на роботі забиваю все. Там якісь неприємності, там сімейні, там по здоров'ю. От я коли виходжу з заводу, я там не знаю, туди. От це завод для мене, завод для мене перша сім'я, ось зараз. Я серйозно. Майже кожного року його цех відзначався найкращим серед інших. Тут виготовлювалися корпусні запчастини та вали авіадвигунів, що підіймали у небо кремезні літаки. Усім дружним колективом цеху 41 відзначали 60-річчя Юрія Бурі, де після особливого екзамену його прийняли з пошаною у Запорізьке козацтво. Взагалі, він був дуже чутливою, доброю людиною з веселою вдачею. Юрій Буря за життя ще був депутатом Запорізької ради від фракції партії регіонів. Та цей свій обов'язок він виконував дуже старанно. Майже весь час він піклувався про свою ділянку «Зелений Яр». Йому було небайдуже життя кожного, хто звертався про допомогу. Школи, якими він опікувався, мали всіляку допомогу – матеріальну та просто людяну. Тому з особливим відношенням до свого депутату виборці «Зеленого Яру» обирали його на 3-й термін. Это его участок, это его округ. И я бы отметил в первую очередь большую помощь, которую он оказывает школам отдаленных микрорайонов города Запорожья, поселка Зеленый Яр и ДД. И, конечно, ему сегодня говорят большое спасибо за то, что квартальные комитеты работают. И квартальные комитеты впервые прочувствовали, что в горисполкоме, в городском совете есть человек, который не только понимает их нужды, но и откликается на них. Усі ми родом з дитинства. Закінчивши Кошугумську школу з відзнакою, Юрій Буря був неодноразово відзначений як кращий учень. Весь час він був першим у всьому – у навчанні, спорті, у художній самодіяльності. Його небайдужість в житті до останнього часу були основною рисою характеру.
Повноцінне життя може бути тоді, коли разом з тобою твоя родина. У Юрія Бурі поруч була міцна сім'я, жінка, з якою вони пліч-опліч пройшли все життя – син, дочка та п'ятеро онуків. Лучшего желать не надо. Очень хороший, добрый, щедрый, заботливый. Ну, очень. Вот это мой ангел-хранитель. Надежный ты. Отец научил меня трудолюбию и честности, всегда идти по жизни прямо. Но он всегда уважал мое мнение, за что я ему благодарен. Самый заботливый, самый понимающий. Ну, к нему можно совсем обратиться. Он никогда не наругает, всегда войдет в положение. Как бы, ну, старается, конечно, он все, что может сделать для детей, для внуков. Это, ну, самое главное для него, наверное. В этой черте как-то задумываешься о прожитой жизни. Я могу сказать в двух словах. Дети у меня прекрасные, внуки золотые. Мне кажется так, что вот после тех сложнейших операций, которые я пережил, вот был импульс у меня именно стремление доказать всем, что я все могу, или что-то могу, или все могу. Весь мой этот опыт, скажем, 38-летней работы на моторе, вот я его в эти вот 3 года спрессовал, и, вы знаете, получилось. Може, дуже рано обірвалося життя цієї людини, та варто пам'ятати, що такі люди, як Юрій Буря, залишили після себе багато корисних справ. І якщо ми будемо ставити їх за приклад, то, може, самі проживемо повноцінне життя.